15 вересня в цей будинок в Немишлянському районі влучив ворожий ФАБ. В будівлі здійнялася велика пожежа, яку силами ДСНСників вдалося загасити. У неділю, коли це сталося, мешканців будинку розселили по гуртожитках та надали можливість переночувати у пункті незламності, що відкрили поруч із місцем прильоту. А вже сьогодні їм невеликими групами дозволяють відвідати власні квартири, щоб забрати вцілілі речі. Вже третій день поспіль комунальники усувають наслідки прильоту, розгрібають завали, прибирають і вивозять сміття, закривають вибиті вікна та намагаються привести до ладу те, що вціліло. В першу чергу ми збирали рами та розмітали підходи к доріжкам, підходи к під'їздам. Це був перший день, ми працювали до 8 часов вечора. Наступного дня ми зібралися з 7 ранку та почали роботу. У нас було біля 100 робітників. Ми в цей день зібрали більше 200 кубів сміття, вивезли його. Залишилося подробити гілля, те, яке було зруйновано чи нами зрізано, так як була сильна ударна волна. В черзі, щоб відвідати квартиру, стоїть також подружня пара, яка сьогодні отримала трагічну звістку. Власник квартири, тесть Валерія, помер в лікарні, до якої потрапив з серйозними травмами після ворожого удару. Він вийшов з собачкою гуляти, він сам з паличкою, інвалід, і сидів на лавочці. В те время, коли російські фашисти нанесли удар по нашому дому. Він сидів, ну кажуть, що він був, ще соображав і міг щось сказати. Собачку забрали наші друзі, а його увезли в больницю. А ми були в селі, ми не знали, що по нашому дому попав. Ми через годину десь приїхали і вже сказали, що його увезли. Сусідку на нижньому там етажі увезли з пораненнями осколковими. Ну а сьогодні він не витримав серце. Йому там дві операції зробили, руку відрізали, ампутували. І в 2 ночі він сьогодні помер. Ще одна мешканка цього будинку Людмила дає свій коментар у пункті незламності, в якому за ініціативи міського голови було організовано мобільний пункт центру надання адмінпослуг, щоб всі жителі пошкоджених квартир мали змогу подати документи на отримання компенсації за програмою «Євідновлення» безпосередньо поряд з їхніми будинками. Вони молодці такі, вони грибуть і метуть з утра до ночі. Вони молодці такі, вони грибуть і метуть зранку до ночі. Я якраз була на кухні, бачила через вікно, як усе посипалося зверху, затряслося, і мені в обличчя полетіла скляна рама. Я встигла трохи відвернутися від неї, тому більш-менш вціліла. Винесло двері, винесло вікна, побило весь посуд, меблі. Загалом все, що дістало. Все побито. Телевізори, холодильник. Прямо вмятина така, що там не підлягає відновленню. Але головне, що ми живі. А наш котик забіг, сховався, ми шукали його до останнього. А тут прискакали пожежники, кажуть, виходьте, там пожежа. Як же? Ну, ми почали кота шукати, і нас буквально за комір викинули. Кіт залишився там. Ми так переживали за нього, але наступного дня прийшли і знайшли його живого, здорового, мокрого, нещасного, зате живого. Ось ці порізи у вас на обличчі, це від уламку? Так, полетіло. Я стояла боком, точніше, як я відвернулася і в цей момент, і ноги. Після оформлення необхідних документів пані Людмила з чоловіком пішли до своєї квартири, щоб забрати вцілілі речі. Взяли харчі, книги не вдалося. Ну, може, дасть Бог, вони підсохнуть, їм буде все нормально. Харчі забрали, документи забрали. І це саме, пістолети забрали. У нас є на них дозвіл. От, я переживала за них, бо вони були в цьому. Більше всього на світі я хочу, щоб Путін здох. Я про це мрію, я про це молюся. Хай мене Господь простить, але я так хочу, щоб він здох. В муках тварь така. За того дідушку і його маленьку собачку. Ой. У нього була собачка Жозефіна, така маленька. І він все время виходив, тут сидів, нікого не трогав. Такий дідушка хороший був, такий благосний.
Окрім цього будинку, 15 вересня пошкоджень зазнали ще 14 багатоповерхівок, в яких працівники житлово-комунальних служб продовжують усувати наслідки прильоту. Усі бригади з'їхали, це була неділя, і за годину усі приїхали сюди. Ми почали обстежувати дома, почали обстежувати вікна, контури, почали обстежувати покрівлі, тому що ми також ремонтуємо і покрівлі, і закриваємо контури. Оголовки теж на сусідніх домах почали обстежувати і відразу приступили до виконання робіт. Працюємо ми вже за даним, у нас декілька будинків, які ми зараз закриваємо, і працюємо ми вже третій день на цих будинках. Анна Зелінська, Ігор Луханін, Віталій Грунь, Юрій Бобикін. Харків новини.